Що ви знаєте про діаманти? Найдорожче каміння, найкращі друзі справжніх леді і верхівка ювелірного ринку. Але потрапили вони туди не просто так. За кулісами діамантового бізнесу – штучний ажіотаж, таємні змови з Радянським Союзом під час Холодної війни і тотальний контроль видобутку алмазів і маркетинговий майстер-штик. Власне, про це моя сьогоднішня історія. Діаманти є одним із найтвердіших речовин, які зустрічаються у природі. На сьогодні їх використовують в ювелірній та промисловій галузі. Лише близько 20% всіх видобутих алмазів після огранки стають дорогоцінними ювелірними прикрасами. Ціна, якщо взяти обще слово «брилянт», буде тільки впливати, де він був народжений, або в недрах землі, або ж він був вирощений іскусственним путем в лабораторних условиях при помощи человека. Вот на это будет влиять цена. Или же он природный, или же он синтетический. Діаманти становлять близько 40% всього ювелірного ринку. Найпопулярнішим виробом із цим каменем є обручки. У нього найвисока дисперсія – це способність каменя розкладувати світ на спектр цвіта. Але водночас діамант є прикладом того, як можна роздмухати і перебільшити реальну цінність чогось. Насправді алмаз – це просто форма вуглецю. Вуглець – один з найпоширеніших хімічних елементів на планеті, тобто він насправді не коштує стільки, скільки люди платять за діаманти. По-друге, дефіцит. Гемологи кажуть, що зараз, от якщо порахувати, то алмазів в світі стільки, що кожному жителю планети може дістатися кільце з діамантом на пів карата, і ще мільярд каратів залишиться. До 19 століття алмази видобували лише у двох місцях – в Індії, у Голконді та у бразильському штаті Мінас-Жерайс. Весь світовий видобуток алмазів на той час становив лише кілька кілограмів на рік. 150 років тому алмази знаходили в світі дуже рідко, і масового попиту, відповідно, на них не було. Але у 60-х роках 19-го століття алмази знайшли в Африці, на березі річки Оранжева. І це була справжня сенсація. До Південної Африки потягнулися сотні шукачів дорогоцінного каміння. Почалася діамантова лихоманка. Були регламентовані розміри ділянок. Вони були, до речі, дуже невеликими за своїми масштабами. Там буквально щось трохи більше сотки. От. І, відповідно, кожному копачеві можна було шукати алмази тільки на одній оці, із цих ділянок. От. Ну, тут за принципом, кому пощастило, кому ні. На ділянках дігерів можна було знайти камінці різної величини і різної ваги. А можна було не знайти нічого. Слово «карат» пішло від названня семени рожкового дерева. Раньше его использовали, как мы сейчас используем гирки. У него был постоянный вес 0,2 грамма. Дуже швидко поселення шукачів алмазів переростали у міста. Найбільше із них назвали Кімберлі на честь Джона Вудхауса, графа Кімберлі, який був державним секретарем колонії Великобританії. Серед найбільш щедрих на алмази – землі, які лежали в межах ферми голландських братів на прізвище Бір. Вони самі не займалися видобутком алмазів, вони здавали їх в оренду. Вони отримували прибуток 25% алмазів, які там видобувалися на цих ділянках. Але потім Біри, вони продали ці ділянки Сесілю Ротсу, і відповідно від їх прізвища виникає назва, власне, De Beers, це множина від прізвища Бір. Найважливішими серед ділянок Сесіля Ротсу це були дві шахти, які лежали в межах колишньої ферми голландських братів Бір. Одна із них сьогодні знана як Велика Діра. Величезна копальня глибиною понад 200 метрів, вирита практично вручну. Наприкінці 19 століття до 30 тисяч алмазошукачів працювали там вдень і вночі. Однак зараз нічого з того вже не залишилося. У 1914 році Велику Діру затопили, і добування діамантів там само собою припинилось. Але повертаючись до історії з діамантами, яким вдалося причепити статус найдорожчого із коштовних каменів. Одним із тих, хто зробив статки на золотій лихоманці, був молодий англійський іммігрант Сесіль Ротс. Це з часом. На його честь назвуть цілу країну – Родезія. Але тоді він був просто хворобливим і кмітливим лондонським аристократом. Прибувши до Південної Африки, він почав бізнес на сервісі копачів. Спочатку продавав шахтарям лід, а потім орендував водяні насоси для миття каміння. Зароблені гроші йшли на скуповування земельних ділянок, де були сліди алмазів. У 1888 році Сесіль Ротс і його колишній конкурент Берні Бернато створили потужну компанію De Beers. Але дуже швидко стає зрозуміло, що алмазів дуже багато. Їх видобувають тоннами, і Сесіль Ротс розуміє, що якщо так піде далі, то алмази нікому не будуть потрібні. Тому що коли є дефіцит,
Відповідно, є і бажання купити продукт. Наступного року Родс переконав вкластися у цей бізнес ще 10 британських товстосумів. В Лондоні він зміг зав'язати контакти з керівництвом фактично власне тодішньої Британської імперії. І це теж допомогло йому в розвитку його бізнесу, тому що важливо не тільки видобувати алмази, а необхідно їх десь збувати, необхідно мати джерела збуту. Одним із партнерів Родса у діамантовому бізнесі став міжнародний банкір і фінансист Натан, один із синів засновника відомої династії Ротшильдів. Натан Ротшильд, він прислухався до прохання Родса щодо позички в 1 мільйон фунтів стерлінгів. Він дав ці гроші, і за ці гроші Родс придбав конкурента, компанію Кімберлі. От, відповідно, з цього моменту можна вести, що фактично вести мову про те, що Де Бірсом була створена вже щось схоже на монополію алмазну. В сучасному значенні це був картель, який швидко взяв під контроль більшу частину виробництва і розповсюдження південно-африканських алмазів. Щоб тримати ціну на брилянти, завжди утримують спрос. Спрос має бути ніже, ніж потребність. Потребність має бути більше, ніж спрос. Тоді компанія може утримати ціну на брилянти. Разом із штучним дефіцитом підігрівався і штучний ажіотаж на коштовне каміння. І так тривало майже впродовж 100 років. Для бізнесменів, зокрема і для того самого Сесіля Родса, для De Beers, головна мета була прибутки, нарощування прибутків. Всі інші аспекти тогочасних бізнесменів практично не цікавили. Тут окремо можна розповісти про поселення дігерів і умови, які там панували. Адже пошук алмазів – справа далеко не романтична, і до того ж її не зробиш у білих рукавичках. Хтось промивав землю на берегах річок, хтось закопувався на глибину до 200 метрів під землю в пошуках кімберлітових трубок. А потім були перевірки не лише кишень, а й шлунків. По-перше, їх не тільки там обшукувало фізично, от їхній одяг, от також перевіряли там їхні носи, вуха, от і необхідно було там обов'язково перед виходом з табору, щоб був порожній шлунок, тобто деякі могли ковтати алмази і відповідно таким чином по суті їх красти. Головною заслугою Сесіля Родса було нагромадження в одних руках сотень місць, де помічали алмазний слід. Разом із тим, він скорочує видобуток алмазів на 40%. Тобто філософія була така: якщо в світі залишиться тільки 4 людини, то алмазів має вистачити двом. А однак свій розхід компанія De Beers завдячує наступному своєму керівнику Ернсту Опенгаймеру. З ним De Beers на початку 20-го століття взяла під контроль 90% алмазного ринку у світі. Сесіль Родс і його алмазний бізнес став одночасно і мотором, і стимулом творців колоніальних впливів Британської імперії у Південній Африці. Зрештою, на його честь, зважаючи на вплив компанії De Beers під англійським протекторатом, були створені цілі країни – Північна і Південна Родезія, сьогоднішні Зімбабве і Замбія. De Beers належали шахти в Канаді, Південній Африці, Намібії та Ботсвані. Якщо Сесіль Родс взяв у свої руки найбільші алмазні родовища, то його наступник Ернст Опенгеймер привчив людей носити діаманти. Компанія De Beers найняла рекламників, які б розказали світу чудову новину про дуже рідкісний і дуже дорогоцінний камінь, який може бути безцінним подарунком. В 30-ті роки, коли в Європі назрівала війна, і цей маркетинговий підхід не зіграв ніяк би в Європі, De Beers переключились на Америку. И они там и создали этот рекламный ход. Они начали рассказывать, что мужчина должен сделать предложение руки и сердца девушки, подарив ей бриллиант, ассоциируя с тем, что это вечность, романтизм, моя любовь к тебе вечна, безконечна. Агенція проводить маркетингове дослідження і з'ясовує, що дійсно середній клас вважає діаманти атрибутом розкоші, який тільки для надбагатих. Значить, що ми будемо робити?
Ми будемо переводити їх з атрибуту розкоші до атрибуту повсякденності. Вони залучають ЗМІ і вони залучають зірок. Окрім прямої реклами, Envy Air почали видавати шалені суми на співпрацю із Голлівудом. Це тоді Мерлін Монро запустила вислів «Найкращі друзі леді – це діаманти». Про подарунок гігантського діаманта Френком Сінатрою своїй дружині писала вся американська преса. «Діаманти назавжди» – цілий Джеймс Бонд у виконанні неперевершеного Шона Коннері. Це були слова, які потрапляли в саме серце. «Діамант назавжди». У 1948 році слоган запропонувала копірайтер Френсіс Герреті. І хоча спочатку цей варіант сприйняли без ентузіазму, дуже швидко прив'язка діамантів з вічністю показала неймовірний результат. The New York Times припускає, що всього через 2 роки продаж діамантів у Сполучених Штатах збільшився на 55%. У 1999 році, за 2 тижні до смерті пані Герреті у віці 83 років, авторитетне видання про рекламу Advertising Age назвало його гаслом століття. Секрет успіху маркетингового майстерштіка рекламників De Beers має свій ключ, і сьогодні його легко пояснити історичними умовами. 40-ві роки. Традиції змінюються. Якщо раніше чоловіки несли фінансову відповідальність за розрив заручень, то в 40-х вже ці правила вони відмирають. І жінки почуваються, ну, якби трохи незахищеними, раптом передумає. Ось. І от у De Beers кажуть їм, що чим більший діамант дарує вам чоловік на заручене, тим більше якби ця гарантія, ця страховка. Ось. І значить, він точно на вас одружиться. І тому діамант – це назавжди, тому що вічне кохання. Ось саме тому от воно стає таким тригером і ось так спрацьовує. Любов править світом. І найкращим доказом є, ось будь ласка, несмертельна класика – кільце з діамантом. Після Великої депресії люди не дуже-то біжуть в магазини по діаманти. І керівництво компанії розуміє, що на зміну цьому тригеру дефіциту, який працював багато років, треба продумати щось інше. І вони продумають, що діаманти мають стати необхідністю. Кампанія була настільки успішною, що в США лише впродовж 3 років продаж обручок з діамантами виріс на 50%. De Beers стали законодавцями нових стандартів і нової моди. Для порівняння, якщо в 1939 році менше 10% всіх обручок, куплених для заручень, прикрашали діаманти, то вже у 1990-му таких було 90%. Вони вперше, в принципі, застосовують психологічні маніпуляції і збереглися їх документи тих років, в яких йдеться буквально наступне, що ми маємо справу з масовою психологією. Ми маємо зробити діамант психологічною необхідністю, який може конкурувати на рівні рітейлу з дійсно корисними товарами та послугами. Треба постійно підсилювати тиск в рекламі для того, щоб вкласти всім в голови, що діамант – це неодмінний символ заручень.